Національний банк України скасував обмеження на встановлення курсу, за якими банки купують і продають готівкову валюту. Зміни почали діяти з 21 травня. Водночас офіційний курс гривні залишається незмінним – 29,25 за долар. На цьому рівні Нацбанк зафіксував курс ще у перші дні вторгнення Росії в Україну. Економісти кажуть, нічого критичного у тому, що валюту пустили у так зване вільне плавання, наразі немає. Звичайно, що коливання в курсі будуть присутні, але на це впливає велика кількість факторів. Так? Тобто, перше, це яка ситуація на фронті, друга, яку фінансову допомогу дають нам наші партнери, хто допомагає Україні саме фінансово. Тут мова не йде про військову допомогу, ми говоримо про фінансову допомогу. Як будуть працювати ці механізми? Наскільки швидко буде відновлюватись економіка в регіонах, там де немає бойових дій? Також фахівці кажуть, бігти масово скуповувати валюту не варто, слід правильно розраховувати свої доходи та витрати. Більшість населення станом на сьогодні переживає в тій фазі, хто отримує якусь заробітну плату або хто має якісь невеликі там заощадження, так, то змісту міняти щось на щось просто немає, тому що, як правило, ви купите по завищеному, а через там місяць будете здавати вже по якомусь новому курсу. Так, ви можете виграти, можете програти, але я би радив тим, хто не має там якихось суттєвих, скажімо так, доходів чи суттєвих заощаджень, не гратися в таку гру цих дрібних резервів там по там сотню чи декілька сотні якоїсь там іноземної, скажімо так, валюти для заощаджень. Тому що ми схильні до витрачання, доходи прогнозувати складно і, відповідно, люди будуть змушені здавати це назад. А от щодо великих заощаджень, то, за словами економічних експертів, краще їх зберігати у іноземній валюті. Ольга Гриця, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанії «Араї».